Головне управління розвідки Міністерства оборони України не робило заяв із приводу причетності Києва до розгрому бійців групи Вагнера у Малі. Про це у коментарі виданню Financial Times повідомив представник ГУР Андрій Юсов. Як відомо, напередодні військова хунта Нігеру заявила, що негайно розірве відносини з Україною, звинувативши її в підтримці так званих терористичних груп. Там посилалися на слова Андрія Юсова, нібито про те, що Київ підтримував повстанців туарегів, які на півночі Малі розгромили десятки російських найманців ПВК «Вагнер». Отакі у нас дипломатичні перипетії.